Цього дня, 14 червня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році старший солдат Авдєєв Костянтин Сергійович. Солдат Авраменко Олександр Сергійович. Старший лейтенант Алтунін Валерій Володимирович. Сержант Бабан Віталій Юрійович. Старший лейтенант Бахур Віталій Володимирович. Підполковник Білий Олександр Іванович. Солдат Бондаренко Віталій Юрійович. Старший лейтенант Буркавцов Володимир Володимирович. Майор Вінніченко Віталій Павлович. Солдат Гайдук Ілля Віталійович. Молодший сержант Гончаренко Сергій Валерійович. Старший солдат Горда Анатолій Анатолійович. Старший лейтенант Грабовий Валерій Миколайович. Прапорщик Гречаний Володимир Володимирович. Солдат Дмитренко Андрій Олегович. Солдат Добропас Сергій Віталійович. Солдат Дубяга Станіслав Вікторович. Майор Дяков Михайло Олегович. Старшина Єпіфанов Сергій Петрович. Майор Зайцев Микола Володимирович. Старший солдат Каменєв Денис Сергійович. Молодший сержант Кива Владислав Миколайович. Прапорщик Ковалік Олександр Сергійович. Сержант Ковальчук Юрій Леонідович. Старший лейтенант Козолій Олександр Володимирович. Солдат Коренченко Олег Володимирович. Молодший сержант Коснар Павло Леонідович. Солдат Котов Олександр Олександрович. Солдат Кривошеєв Сергій Ігорович. Старший солдат Кузнецов Антон Олександрович.
сержант Кулібаба Руслан Миколайович. Молодший сержант Кучерявий Сергій Васильович. Солдат Левчук Павло Миколайович. Солдат Лісной Сергій Володимирович. Старший солдат Ліфінцев Олег Васильович. Солдат Малишенко Тарас Сергійович. Старший прапорщик Манулов Сергій Федорович. Прапорщик Ментус Віктор Володимирович. Старший солдат Мирошниченко Сергій Олександрович. Солдат Москаленко Сергій Олександрович. Солдат Ніконов Павло Сергійович. Працівник Островський Олександр Олександрович. Старший лейтенант Павленко Олег Анатолійович. Солдат Попович Роланд Стефанович. Солдат Проньков Ростислав Русланович. Сержант Резніков Євген Сергійович. Старший солдат Самохін Антон Олексійович. Старший солдат Санжаровець Артем Євгенович. Старший солдат Скалозуб Артем Валентинович. Капітан Скочков Ігор Іванович. Капітан Телегін Сергій Анатолійович. Солдат Токаренко Ігор Олександрович. Старший солдат Шостак Сергій Михайлович. Солдат Шульга Андрій Миколайович. Сержант Шумаков Сергій Вікторович. Цього дня у 2015 році солдат Вишневський Степан Іванович. Вільно найманий працівник Канаков Ігор Анатолійович. Солдат Кучмій Іван Сергійович. Цього дня у 2016 році сержант Іванусь Ігор Миколайович. Молодший сержант Турковський Сергій Володимирович. Цього дня у 2017 році старший сержант Яремчук Сергій Олександрович. Цього дня у 2018 році солдат Жук Сергій Йосипович.
солдат Петров Ігор Андрійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!